С завершением процедуры без виза с Европы поздравил украинцев президент Петр Порошенко. До долгожданной даты остались считанные недели. 17 мая в Страсбурге состоится официальная церемония подписания соответствующего законодательного акта, а затем его публикация. Приблизно 11 червня 34 європейських країни увімкнуть зелене світло власникам українських біометричних паспортів для безвізових короткострокових поїздок. Безвіз – це набагато більше, ніж спрощення способу виїзду за кордон. Це гігантський крок до Європи, до утвердження свободи людини і незалежності нашої держави. Ми пориваємо з пострадянським минулим і дедалі більшою мірою стаємо частиною єдиного європейського цивілізаційного простору.